Погода в Україні 23 липня буде місцями дощовою та грозовою. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У багатьох областях України в цей день буде надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що в Україні буде літня погода. У четвер в п'ятницю у Києві буде короткочасне зниження температури повітря. Однак вже у суботу-неділю відновиться спека. В Україні 23 липня очікується мінлива хмарність. Синоптики прогнозують дощі з грозами на території східних, західних, Сумської та Житомирської областей. Загалом вітер в цей день буде північний зі швидкістю від 3 до 8 метрів в секунду. Температура вночі від 14 до 19, вдень від 25 до 30. У південній частині вночі від 19 до 24, а вдень від 29 до 34 градусів тепла. Йдеться у повідомленні. За даними meteoprog, 23 липня в Україні буде місцями дощова погода. Найтепліше буде в Херсонській області, де температура повітря підвищиться до 22-35 градусів, а найнижче очікується у Волинській, де підвищиться до плюс 18, плюс 24. У Києві 23 липня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день опадів не прогнозують, а вітер очікується північний зі швидкістю від 3 до 8 метрів в секунду. Температура по області вночі від 14 до 19, а вдень від 25 до 30. У Києві вночі від 17 до 19, а вдень від 27 до 29 градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.